видела паркур, так скажи, еще. Ну ты ж не занимаешься паркуром, правда? Я тебе як з'їду, там воно не покажете. Паркуром на велі. Активістка, громадська діячка, журналістка. Однак все це для публіки. Та насамперед Юлія Мельниченко – матір 9-річної Поліни. Жінка розповідає, раніше могла наослів вступити в суперечку чи навіть бійку. Зараз включає холодний розум та дослухається до материнського серця, бо вдома на неї чекає маленьке щастя. У нас бувають такі випадки, коли там десь щось нашкодила, я покричала. Потім проходить якийсь час, і вона вже йде і каже: «Мама, не більше так не буде», вона бачить, що я переживаю. Тобто це така безмежна любов, яка от просто так. Дніпрянка Юлія Гурінова – матір-героїня. У неї 5 дітей, син та 4 доньки. Жінка розповідає, бути багатодітною мамою непросто. Каже, кожна її дитина обдарована. Одна займається танцями, інша – черлідінгом, третя – плаванням. Каже, виховання дітей – процес відповідальний і складний. У мене має бути трезвий ум, потому что я должна буду, если вдруг в критической ситуации, принять правильное решение, не впадать в панику. Поэтому я к этому отношусь, ну, так, более-менее спокойно. Мы своим детям даем тоже право на ошибку и право выбора. Пані Світлана не тільки матір, а й бабуся. Виховала 2 доньок самотужки. Каже, ніколи з ними не сварилася та завжди зважала на їх думку. Та зараз у жінки фронт обов'язків розширився. Виховує 2 онучок. Ще більше переживаєш. І за них, і за внуків переживаєш. Я говорила Саші, тобі буде 80 років, ти все одно дитина. Тобто це не залежить від того, що ти... Они взрослые, маленькие, все равно. За взрослых еще больше переживаюсь, чем за маленьких. Тож, хоч ви маленькі чи дорослі, вам завжди потрібна матір. І скільки б вам не було років, ви повсякчас будете для них дітьми. Не забувайте своїх неньок і даруйте їм любов. Кристина Малікова, Андрій Лата, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».